все, больше никто ничего не берет, да? Так кушай, Саша. Спрашиваю, никто ничего не берет, да? Нет, никто ничего не берет. 23.00. Сашко знову береться за старе. Хлопець навіть не здогадується, що вигадав батько, аби позбавити його цієї згубної звички. Напевно, знаєте, як Сашко накопичує зайві кілограми. Я тебе говорю, после семи не открывать. Чого ви кричите на мене? Куда я можу?